Дякую щиро, Ігор Львович, за доповідь. В принципі, комплекс заходів, які ви щойно висловили, є дуже дієвий. Я думаю, що було би правильно, якби частина з тих заходів, які ви щойно зазначили, попали в загальне рішення Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Це треба було зробити в кожному місті України. Ми говорили і про відеокамери, про заходи спостереження, про те, щоб правоохоронні органи мали доступ до всіх відеокамер, в тому числі і в магазинах, в тому числі і на вулицях. Якщо необхідно прийняти відповідний закон, Арсен Борисович, давайте звернемося до парламенту. Тому що мережа відеоспостереження є одним з додаткових елементів забезпечення безпеки громадян і превентивної роботи по упередженню злочину. Я думаю, Ігорю, що ситуація буде стабільна. Не думаю, а уверен. Тому що нове руководство області активно взялось. І я прошу обезпечити безпечність громадян і відповідне відзначення завершення Другої світової війни.